Зараз до нашого ефіру долучається громадський активіст Дмитро Снігірєв. Добрий вечір. Добрий вечір. Яка ваша позиція щодо цієї акції на рельсах, на шпалах? Які можуть бути наслідки? Ну, давайте почнемо з того, що наслідки цієї акції почалися ще задовго до блокування. Я поясню, про що наразі йдеться. Після тільки оголошення акції про можливе блокування залізничного автомобільного сполучення, ДФС відразу почало вилучати величезні партії контрафактного тютюну, який йшов з окупованих територій. Наразі в Луганській області були зафіксовані такі партії на суму 6,2 мільйона гривень Сєвєродонецької Біловодської. Але чомусь ДФС не пояснило, яким чином вони взагалі опинилися на цій території в такій кількості. Після оголошення акції так само ДФС вже в Донецькій області поблизу Костянтинівки була вилучена партія контрафактного тютюну, який йшов, до речі, в залізничних вагонах з окупованої Ясиноватої на нашу територію. Було вилучено 46 тисяч пачок цигарок. Тобто під тим вугіллям, яке нам постачають з окупованих територій, вивозиться не тільки так зване антрацитове вугілля, я поясню трохи далі, чому так зване, але й відповідно продукти харчування, контрафактний тютюн, контрафактна горілка і контрафактні ліки. Наразі на окупованих територіях зосереджено виробництво, контрафактне виробництво горілки, це Донецький Олімп, Луганська підприємство Луганова. До речі, Луганська Луганова дивним чином збільшила в 6 разів виробництво своєї продукції в порівнянні з довоєнним. Якщо до війни вироблялися 200 тисяч пляшок, то наразі 1,2 мільйона. А щоб ми розуміли, куди йдеться продукція, за цей самий період Росія збільшила 3,5 рази продаж власної продукції на цих територіях. Тобто нас труять сурогатом. І цей сурогат вивозиться під вугілля. Ці факти зафіксовані, до речі, самими, ще раз підкреслюю, співробітниками ДФС. По-друге, вагонами вивозиться і так зване контрафактне золото, виробництво якого налагоджено в місті Ровеньки на заводі «Агат». Ці факти так само були зафіксовані ще в 2015 році, я вибачаюсь, бійцями мобільної групи покійного Ендрю. Але пройшов практично півтора року після його загибелі, а чомусь ані не проведено, доведено до кінця розслідування щодо самого факту загибелі, а не перекритий трафік постачання золота. Якщо ми не перекриємо цей трафік, Україна опиниться перед фактом економічної диверсії. Якість того золота, яка йде з тих територій, не контрольована, але на них дивним чином стоять клейми українських товаровиробників. Тому йдеться не лише про припинення контрабанди, постачання, контрабандою назвати це не можна, незаконне постачання продукції, матеріалів на ту територію, а в першу чергу з тієї території. Тепер щодо антрациту і залежності. Так, чому він так званий, пане Дмитро, чому ви сказали так званий? Тому що якщо ми подивимося, яке вугілля зупиняється, то там крім антрациту є вугілля марки Т. А це вугілля, ну скажімо так, воно схоже на антрацит, його використовують як альтернативу. Але якість цього вугілля значно менша і відповідна собівартість його менша. Його видобувають і на так званих копалинах. Собівартість цього вугілля в ЛНР, ДНР складає приблизно 350-500 гривень. Україна закупає втричі дорожче. Тому ми можемо уявити, про які об'єми ведеться. Тепер щодо залежності України від антрацитового вугілля. Наразі в Україні працюють 7 станцій, які змушені використовувати антрацит. До речі, 2 з них, Бурштинська і Добровільська ТЕС, які розташовані на заході України, вони так само входять в концерн ДТЕК. Але дивний момент, до того часу, як вони не були приватизовані паном Ахметовим, вони працювали на вугіллі місцевого виробника, тобто львівсько-волинського копалинах. А після приватизації туди почали постачати вугілля аж з Донбасу. І середня потреба цих тільки 2 електростанцій – це приблизно 4 мільйони тонн. Тому, шановні, давайте відверто казати, що за постачання вугілля
яке належить пану Ахметову, і відповідно йде на станції самого пана Ахметова, змушені платити чомусь українці ціною крові своїх вояків. Тому за 3 роки все ж таки можна було перевести ті дві ТЕС, які, я ще раз підкреслю, до цього моменту працювали на марці вугілля Г, відповідно на це ж вугілля. Тобто зменшити закупівлю і цього вугілля марки антрацитової марки на 4 мільйони тонн. А це фактично вдвічі зменшити залежність від цього вугілля, яке видобувається на Донбасі. Ну от ці всі дані, які ви щойно оприлюднили в нашому прямому ефірі, вони відомі тільки вам? На жаль, відомі не тільки мені. Ми піднімали цю тему неодноразово вже протягом 3 років. До речі, щоб перевести одну ТЕЦ з антрамарки антрацит на марку Г, потрібно всього 700 мільйонів гривень. Тобто за 3 роки війни ми спокійно могли просто відмовитися від тої антрацитової групи і працювати на вугіллі, яке видобувається в Львівсько-Волинському басейні. І копалина якого так само належить пану Ахметову. Але за дивним збігом обставин ці копалини наразі фактично банкрутяться, тобто не працюють. Тому в Україні є всі можливості, скажімо, відмовитися від закупівлі цього вугілля і все ж таки знайти альтернативу донбаському вугіллю. Про якість вугілля свідчить той факт, до речі, що буквально місяць тому Міністерство так званої Держбезпеки ЛНР провело рейди по вугільних підприємствах і змушені самі були констатувати той факт, що вугілля, яке переробляється на ЦОФах, які розташовані на окупованій території, навіть за їх марками не відповідає жодним критеріям. А відповідно, це вугілля потім постачається на Україну, і ми змушені платити мільярди гривень за вугілля дуже низької якості. Іншими словами, за сміття, так? На сміття, давайте відверто казати, залегалізоване вугілля скопаних. До речі, в ЛНР прийнято рішення про легалізацію так званих копанок, що дає можливість постачання їх і на вугільні підприємства, і на ЦОФи з подальшим транспортуванням в Україну. От вам якість вугілля, про яке нам розповідають. Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю надзвичайно цікаву, але тривожну інформацію.